маленькі кімнати та відсутність інфраструктури на вулиці. В таких умовах уже 5 років громадська організація «Простір розвитку дітей» працює з маленькими аутистами. Нині тут регулярно займається близько 40 дітей, а якщо приїжджають з районів, то час від часу їх може бути і 70. Керівник центру Людмила Белей розповідає, власного приміщення вони не мають, вимушені орендувати і виживати за рахунок благодійних внесків. Ми от орендували приміщення і ми своїми силами намагалися там зробити і ремонт, щоб було для дітей чисто і приємно. Однак приміщення не в дуже хорошому стані, в нас дуже незручні сходи для заходу, для дітей некомфортно, і це призводить до певних проблем. Одна з проблем також є в тому, що зимою, якщо включати газове опалення, це буде коштувати для нас дуже дорого. І тому ми опалюємося світловими обігрівачами, і це є небезпечно для нас, для дітей. І також тому шукаємо інше приміщення, яке було більш комфортне для діток. Створити належні умови для дітей вирішили їх батьки і хочуть реалізувати масштабний проєкт, створити в Івано-Франківську садок, а також сучасний реабілітаційний центр. Ідея виникла у Григорія Абязова. Чоловік розповідає, все планують зробити за європейськими стандартами. В планах тут зробити дитячий садочок з інклюзією, де будуть займатися безпосередньо з дітьми, які будуть залишатися на групи продовженого дня. Також тут ми плануємо зробити центр дитячого розвитку. Тут планується поставити такий маленький басейн, де будуть діти займатися з тренерами, розвиватися. Так само це ж, розумієте, рух тіла, здоров'я, розвиток. З ініціативою чоловік звернувся до активіста Олександра Богачова. Останній ідею підтримав. Каже, перший крок уже зроблено. Здоров'я наших дітей є питанням номер один для нас. Тому ми не могли залишитись осторонь від ініціативи мого товариша про будівництво центру для розвитку і реабілітації дітей, які мають певні вади зі здоров'ям. Ми вже зробили перший крок, придбали земельну ділянку, яка площею десь біля 22 соток, поруч є дорога, річка, зелені насадження, тобто зроблено все для якнайкращої реабілітації наших дітей. Проєктно-кошторисна документація на об'єкт, каже Олександр Богачов, уже розроблена. Зі свого боку хочу запевнити вас, що ми прикладемо всіх зусиль для якнайшвидшої реалізації даного проєкту, щоб діти мали нове приміщення, розвивалися, реабілітувалися і приносили тільки радість своїм батькам, дідусям, бабусям. До завершення будівництва активісти просять владу надати тимчасове приміщення для дітей-аутистів. Реалізація проєкту, якщо все піде за планом, триватиме до 3 років.